це основа зараз реформування української поліції. Ви бачите, що 2000 молодих, симпатичних, розумних і цілеспрямованих людей стали основою для майбутньої української нової поліцейської служби. Значить, зараз ми почали місто Київ, Одеса, Львів, можливо, ще в цьому році встигне Дніпропетровськ і Харків обов'язково. Треба додатковий фінансовий ресурс, і тут наші західні партнери нам допомагають як в тренуванні, так і в навчанні, так і в матеріально-технічному оснащенні нової української поліції. Треба нагадати, що у нас в Конституції є презумпція невинуватості, яка стосується виключно кримінальних складів злочину. І тут ті люди, які про це говорять, їм бажано було би читати той проект закону, який внесений, і відрізняти кримінальну і адміністративну відповідальність. Ну, це перший курс юридичного факультету, воно корисно почитати особливості критика. Але тут треба відверто також зазначити, що цей інститут буде працювати тоді, коли буде дуже високий степінь довіри до поліцейського. Абсолютно. Тобто, якщо поліцейський, якщо суспільство буде знати, що поліцейський діє виключно у межах і в спосіб, визначений законом, що поліцейський не порушить закон, а якщо він порушить закон, то він буде нести відповідальність. Тоді схема презумпції невинуватості по адміністративній відповідальності буде працювати. Тому що країна знає, вас навчили, ви маєте високі IQ, ви маєте хороші бали після навчання, ви маєте репутацію в суспільстві, вам довіряє громадянин, громадянин знає, що ви його можете захистити, і громадянин знає, що ви ніколи просто так ні автомашину, ні людину не зупините. І тому тут зараз це не стільки юридичне питання, тому що юридичне ми тут швидко розібралися, тут у нас немає взагалі дискусії. Презумпції невинуватості по адмінвідповідальності не існує в чинній Конституції. Це суспільно-політичне питання. Оце і ота дійсно справді нова якісна реформа в країні, коли громадянин країни довіряє своєму поліцейському, тому що поліцейський захищає його життя, захищає його гідність, захищає його дітей. І він це робить в межах, визначених законом.